7 ранку в Україні. На Інтері перші новини понеділка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Жодного дня без обстрілів на Донбасі. Російські найманці минулої доби 9 разів порушили режим тиші. Позиції підрозділів об'єднаних сил поблизу Новолуганського та Зайцевого противник атакував із заборонених Мінськими угодами мінометів 82-го та 120-го калібру. Проти оборонців Авдіївки, Новогнатівки, Миколаївки та Водяного застосував гранатомети та стрілецьку зброю. Утрат серед українських захисників немає. Зважаючи на небезпеку ворожих обстрілів на Донбасі, армійці ведуть адекватний вогонь у відповідь. Знову неспокійно в районі Авдіївки. Докладніше в матеріалі Руслана Смищука. Юрію 56 років, і на передовій він лише декілька днів. Каже, вирішив спробувати себе на фронті. Тільки-но потрапив на передову, опинився під мінометним обстрілом. Але так навіть краще, запевняє вояк. Відразу, воно одразу покаже, на що ти способний. Лучше відразу і все. Чоловічі качества проявляються в критичній ситуації. Посічені осколками дерева на землі вирви. Так зараз виглядає передова під Авдіївкою. Це результат одного із обстрілів. Іменно працюють тяжелим. 120-ті міни кидають, артилерія працює. Ну, іменно по позиціям кидають воги, в общем, таке. Воги, 82-ті міни намагаються розвалити бліндажі іменно. Іменно возле бліндажі ложать. Українська сторона відзвітувала про щонайменше 4 випадки застосування ворогом заборонених мінометів. З Донеччини Руслан Смищук, Дмитро Курченка та Олег Зубов, телеканал Інтер. Міст у районі Станиці Луганської планують відкрити до 27 листопада. Про це повідомила прес-служба президента України. Нині роботи з відновлення переправи через Сіверський Донець тривають. Зокрема, заасфальтовано майже 300 метрів із правого боку дороги. А працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій розміновують прилеглі лісонасадження у напрямку моста. 4 людини загинули у ДТП на Київщині. Аварія сталася напередодні поблизу районного центру Макарів. Легковик зіткнувся з вантажівкою, повідомляють у прес-службі ДСНС. Тіла загиблих із автомобілів вилучали за допомогою спецтехніки. На місці аварії працювали 8 рятувальників. Причину ДТП наразі з'ясовують. У Чернівцях патрульні спільно з пожежниками провели рейд. Перевіряли реакцію водіїв на проблискові маячки та звукові сигнали. Що з цього вийшло та як на експеримент відреагували містяни, розкаже Ольга Паламарюк. Спальний район Чернівців. На дорогах не проїхати. Зрушити з місця рятувальникам допомагають лише звукові сигнали. Як по кобилянській якалу. Та на сигнали реагують не всі. Одні водії поступаються місцем, інші перекривають дорогу. Подивився в дзеркало, їде? Ну, їде. Або в пробці, нема куди вступитися, і все, і всі стоїмо, хоч ми, хоч і вони. На умовний виклик пожежники їдуть разом із патрульними. І вже за кількасот метрів помічають першого порушника. Водій мікроавтобуса виїхав прямісінько перед спецавтомобілем. Поліцейським пояснює, сирени не чув. Мене пропустило авто, зупинилося, моргнуло, мені проїжджає. Я виїхав, і тут ви. А тут дорога настільки вузька, що спецавтомобіль просто не вміщається. Доводиться проштовхуватися поміж легковиками. Вузька дорога, дуже багато автомобілів, і просто фізично їм немає куди дітись, щоб пропустити такий великий автомобіль. За кілька хвилин черговий порушник, каже, сигнал чув, однак поступитись просто не мав куди. Дорога надто завантажена. Я бачу і чув, але я вирішу, що там мало місця, щоб там проїхала машина. Просто як я зупинюся, і тут автомобілі, і там автомобілі, було би тяжко проїхати. Євгену вручають постанову, тепер йому доведеться сплатити штраф. За ненадання переваги в русі є накладення штрафу у розмірі 510 гривень. Рятувальники зізнаються, часто доїхати на виклик не встигають і через пішоходів. Якщо він бачить, що їде спецавтомобіль з маячками і сиреною, звичайно, потрібно почекати, перейти, тому що їм потрібно швидше доїхати до місця події, ніж йому перейти дорогу. Потрібно просто поважати рятувальників, працівників швидкої допомоги, які виконують свої обов'язки. За годину рейду патрульні зафіксували лише 3 порушників. Кажуть, це значно менше, ніж раніше. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, телеканал Інтер, Чернівці. 2 поліцейських поранили у Харкові під час сутичок на Марші Рівності. Противники ходи розпилили у бік правоохоронців сльозогінний газ.
Одного з них з опіками очей ушпиталили, повідомили у поліції. Загалом за порушення правопорядку затримали 17 людей. До охорони заходу залучали нацгвардійців і спецпризначенців з інших регіонів. Не бути звіром. Цих вихідних зоозахисники з усієї України вийшли на марші, щоб привернути увагу до проблем тварин. Кажуть, із цим у нас ситуація значно гірша, ніж у решті країн Європи. Чому, з'ясовували мої колеги. Це Джулія. Кілька років тому господарі залишили її на трасі неподалік Ужгорода. Кволу та безпомічну собаку знайшла Анна. Я її забрала. Спочатку вона мені повністю не довіряла, тобто вона навіть до мене не підходила. Боялася всього на світі. Собака довгий час знаходилася сама. І потрошку вона почала мені довіряти. Викидають на вулиці, не доглядають за тваринами чи просто знущаються в цирках, дельфінаріях, притравочних станціях чи хутрових фермах. По всій країні проходять марші, аби привернути увагу до захисту братів наших менших. Закарпаття за гуманність! Ліс без мисливців. Таке гасло звучало від зоозахисників на Закарпатті. Тут досі працюють браконьєри. Вони знищують рідкісну карпатську рись та ведмедів. Важливо навіть не для дорослих, а для наших діток, которых мы учим добру, наверное, какой-то ответственности, какой-то заботе. Эти животные не могут себе заработать. У Кропивницькому півроку тому заборонили використовувати тварин у циркових постановках. Вулицями міста прийшла хода з проханням заборонити експлуатацію тварин в розважальних наукових цілях та знищення їх задля хутра. Підписали звернення до президента та уряду. Люди бачать, як шапіто ці гастролюють і як тварини виглядають цих шапіто. Це не може бути нормальні умови для їх існування, тому що вони роками їздять у цих вагончиках, вже в залізних, в жарі, в холоді. Більше сотні жителів прийшли на акцію і у Чернівцях. Зоозахисники взяли з собою домашніх улюбленців – собак, кішок, морських свинок і навіть коней. У нас в місті взагалі дуже багато безпритульних тварин. І взагалі я обожнюю тварин, і мені дуже жаль, коли їх скривджують. Учасники маршу пройшлися центральними вулицями міста. Вимагали припинити використання тварин у цирках, дельфінаріях, тестувати на них косметику, а також прикрашати опудалами заклади харчування та відпочинку. В кожному ресторані майже є або ведмеді, або леви, або тигри. Наприклад, для медведя має бути територія не менше 2 кілометрів, а ми бачимо клітки, вольєри по 2-3 метри. Волонтери сподіваються, з часом прихильників гуманного поводження з тваринами стане більше. Мар'яна Мартин, Олена Бринза, Ольга Паламарюк, телеканал Інтер. Екоактивісти заблокували головний вхід на міжнародний автосалон у Франкфурті на Майні. За оцінками організаторів, протестували не менше як 25 тисяч людей. Серед них 18 тисяч велосипедистів. Акція, щоправда, не завадила роботі виставки. Її гостей просто пропускали до виставкового центру іншими дверима. Активісти виступають проти негативного впливу автомобілів на довкілля, а міжнародний автосалон, на їхню думку, особлює всю руйнівну силу транспортної системи. 31 жовтня Велика Британія полишить ЄС із угодою чи без. Таке заявив прем'єр-міністр країни Борис Джонсон. Про це повідомляє видання «Телеграф». Тож голова британського уряду, вочевидь, має намір проігнорувати закон про заборону жорсткого Брекзиту, тобто вихід із ЄС без жодної угоди. Його ще 4 вересня ухвалили обидві палати британського парламенту. Щонайменше 12 людей загинули внаслідок аварії туристичного човна в Індії. 35 зникли безвісти, їх шукають рятувальники. Інцидент стався у штаті Андхра-Прадеш на річці Годавері. На борту судна було 60 людей, серед них 11 членів екіпажу. Очевидці з берега помітили, що спершу човен раптово нахилився, а потім перекинувся. Місцеві кажуть, на цій ділянці річки чимало небезпечних коловоротів, які могли спричинити аварію. Новий ураган сформувався біля американського узбережжя. Йому вже дали ім'я Умберто. Синоптики кажуть, шторм посилюється, а швидкість вітру незабаром зросте до 100 кілометрів за годину. Стихія може вдарити по штату Флорида та по Багамах. Нагадаю, саме цим регіоном раніше прийшовся Доріан, утім цього разу зі значно меншою силою. На островах досі шукають зниклих безвісти через негоду. Їх понад 1000. Ще 4 тисячі людей перебувають у тимчасових прихистках. І це всі новини на цю годину. Більше дивіться вже о 8:00.